Доброго ранку. На годинок о 7:30 і ми розпочинаємо новий інформаційний день. З вами у студії Юлія Синельченко. Щодо ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворожі війська один раз порушили режим припинення вогню. Позиції наших військових були обстріляні поблизу Троїцького. Сьогодні ворожі обстріли зафіксовані поблизу Невельського та Славного. Втрат серед українських військових немає. Одна війна, одна нація, два погляди. Таку назву має фотовиставка, яка триває в Одеському будинку офіцерів. Світлини зроблені на сході України. Подробиці дивіться у сюжеті. На фотовиставці під назвою «Одна війна, одна нація, два погляди» представлено 80 робіт. Світлини належать трьом авторам. Зроблені під час війни на сході України. Це французька журналістка Гель Жірб. Вона авторка частини робіт. Конфлікт на Донбасі висвітлює останні 3 роки. На фотоапарат фіксує життя цивільних, які мешкають на лінії розмежування. Я спілкуюсь з людьми, яких знімаю, налагоджую з ними контакти, провожу дуже багато часу на всіх етапах зйомки. Люди, які представлені на моїх світлинах, на жаль, померли. Серед них чоловік, який отримав поранення, і після цього у нього зайнявся будинок, в якому він знаходився. На іншій світлині представлена баба Маша. Вона теж загинула внаслідок пожежі. Причиною стала свічка, яка впала на землю. На відміну від французької колеги, Володимир Скоростецький фотографував бійців. Він військовий журналіст. Перші світлини про війну зробив на початку збройного конфлікту на Донбасі. Одна з моїх найулюбленіших світлин, та яка мені дорога, це світлина, яку я зробив в травні 2015 року, це постать солдата. Журналісти часто використовують її як ілюстрацію абстрактну. Тобто абстрактна постать військовослужбовця. А я хотів сказати навпаки, що ми не абстракція, ми люди. Ми такі ж частина суспільства, ваші брати і сестри, захисники цієї держави. Серед відвідувачів був колишній речник штабу АТО Леонід Матюхін. Військовий впізнав себе на одній зі світлин. Тому що ти починаєш дивитись на світлини, починаєш згадувати. В принципі, здається, що вже адаптувався і живеш там спокійним життям. Коли починаєш це все згадувати, насправді нічого не забувається. Фотовиставка, присвячена війні на сході України, розміщена в Одеському будинку офіцерів. Відвідати її можна впродовж тижня. Сергій Козачинський, Надія Глушкова. Новини на Суспільному. Одеса. І до погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. Опадів не передбачається. Температура повітря в день складатиме від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». І на цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. До зустрічі!